Дорога на вулиці Вознесенська в Кропивницькому, де стався порив, має такий вигляд. О 9-й годині з'ясовувати причину приїхали працівники водоканалу. Шукають, де прорвало, риють екскаватором. Порив на частній лінії. Зараз будемо дом виявляти, на який сидимо, був порив. Наша лінія, ви самі бачили, цілена, а біжить частний вод. Закрили ще кран діаметром 25, який врізаний в нашу трубу, діаметром 150. Каже, водопостачання в будинках через порив не припиняли. Дорогу на цій вулиці розривають вдруге за тиждень, вчетверте за місяць, каже водій Олександр Луньов. Позавчора розрили, не спіли від'їхати, вона опять потекла. Оце два дні не було, нікого по п'ять приїхали. Ну це безкінечність просто, і все. На всяку щовка тече, вся. В яму падала вже не одна машина тут, витягували. Тут же ж місяць назад, коли ділили трубу, нас задрізали. Потім ми сиділи дві тижні без води, а потім приїхали опять, розрили цю же яму, опять врізали нас. Водопостачання в будинку є, але тиск менший, говорить місцевий житель Роман Одягов. Каждых 2-3 недели разрывы бывают. То есть я заезжаю в машину, я сюда с товарищем, с родителями, везде вода. Порив ліквідували за 5 годин. Витратили 1000 гривень, говорить керівниця водоканалу. Як правило, коли порив на приватному воді, на приватний будинок, якщо абонент є на місці, пишуть заяву про ремонт, тобто ми виконуємо роботи, і потім виставляється рахунок за виконаний об'єм робіт. Каже, скільки кубів води витекло під час пориву та які це збитки, порахують. У тариф закладено 30% витрат. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.